Мої вітання. Інформаційну картину регіону продовжує тема дня. І сьогодні у вечірньому ефірі поговоримо про дітей дощу, про реалії та сьогодення дітей з аутизмом, проблеми, з якими стикаються вони та їхні батьки, а також про освітню інклюзію. Чи доступне сьогодні навчання для таких діток за партами у шкільних закладах регіону та міста? За статистикою Всесвітньої організації здоров'я, 67 мільйонів людей у світі мають аутизм. Така дитина може народитися у будь-якій родині. І соціальний статус, добробут чи освіта батьків не мають абсолютно ніякого значення. У науковому світі досі тривають дискусії. Аутизм – це хвороба чи розлад? Одностайні науковці хіба що в думці, що аутизм – патологія, яку необхідно коректувати. І спілкуватиметься з нами на цю тему сьогодні Леонід Зіньківський, представник благодійного фонду «Центр соціалізації та реабілітації дітей з інвалідністю та іншими розладами «Розвиток». Вітаю вас у студії «Тема дня». Ми воліємо бути доступними для більш широкого кола глядачів, тож нашу розмову ви можете бачити від сьогодні із сурдопереклодом. Зі мною у студії працює Марина Нікітіна. Знаю, що у світі немає двох однакових аутистів, тому скласти єдиний портрет особливої дитини практично неможливо. Пане Леонід, як ви можете охарактеризувати феномен аутизму? Ось які вони ці дітки і чим володіють, чого немає у інших? Діти з аутизмом – це ж, ну, по суті, такі самі діти, як і звичайні діти, але вони мають свої, тобто, проблеми в розвитку і тому їм важче, чим звичайним дітям, і розвиватися. Є діти, так як ви сказали, що дійсно вони різні. Є діти, які з Аспергера, і вони можуть краще математику в класі знати, а є діти, які невербальні, які не спілкуються, яким треба знімати бар'єри, і вони також будуть успішні, добиватися в цьому житті багато. Тому ставитись треба як до звичайних дітей. Чим особливе мислення такої дитини? Ну, знову ж, ще в світі не досліджено саме питання, звідки взявся цей аутизм, як працювати, як лікувати. На сьогодні тільки є це якраз сучасні методики роботи з такими дітьми. Тому діти дощу – це загадкові діти, дійсно, вони живуть в своєму світі, але нам їм жити і тому… Соціумі разом, да, з нами, тому, поряд. Тому краще їх соціалізувати, і щоб вони могли жити разом в суспільстві і досягати успіхів так само. Хай це будуть незначні успіхи, хай вони будуть підуть на роботу з допомогою, хай це буде супроводження, але вони будуть повноцінно жити в нашому суспільстві. А яким чином ви почали займатися питанням людей з аутизмом? Я є батько дитини з аутизмом, тобто ми всі час, коли дитина народилася, він розвивався до 2 років як нормотипова дитина. А надалі вже ми бачили, що по розвитку він вже почав відставати, тому почали звертатись до лікарів, ставили різні діагнози, і 4-й ступінь тугоглухості, і гомоцистинурія. Але, ну, з часом ми зрозуміли, там, в США, коли ми поїхали в Нью-Джерсі, нам поставили вже діагноз аутизм. І ми почали займатися дитиною, почали вивчати сучасні методики, почали об'єднувати батьків, відкрили батьківську організацію, і таким чином почали залучати вже і з Вінниці та з Вінницького регіону батьків займатися такими дітками. Об'єднались в спільноту, так, аби так працювати заради… Хтось з батьків, ну, хтось закінчив сенсорну інтеграцію, хтось прикладний аналіз поведінки. Одна мама закінчила флортайм-терапію, об'єднувалися і надавали допомогу таким дітям. Як ви вважаєте, суспільство сьогодні вже володіє достатнім рівнем толерантності до чужої інакшості? Я думаю, якщо порівняно з тим, що було, що коли дітей з інвалідністю, людей було важко навіть побачити на вулиці, на сьогодні, особливо у нас в Вінниці, завдяки багатьом організаціям, дійсно, у нас в Вінниці вінничани, вони більш обізнані. Тому проводяться такі заходи, щоб більше спілкуватися, розказувати. І найкраще, що є вже діалог, що дійсно батьки, діти, вони не бояться, от створюється інклюзивне середовище для таких дітей. Тому я думаю, на сьогодні є ще проблема, але вже не така гостра, яка була 10 років тому. Тобто на старті, але вже певні результати так, все ж таки помітні. Так. Ми підготували невеликий відеофактаж про дітей дощу і пропонуємо вам також дізнатися про них більше.
Поширеність аутизму в Україні в середньому становить 4-5 випадків на 10 тисяч населення. За цим показником аутизм стоїть на 4-му місці після розумової відсталості, епілепсії та ДЦП. У перекладі з грецької «аутос» означає «сам». Психіатр Лео Каннер назвав маленьких аутистів мудрецями, які воліють жити в своєму власному світі. Синдром вченого або савант-синдром – одна з рідкісних форм аутизму. Одна така дитина народжується на 80 мільйонів. У світі таких нараховується 50 людей. В їхній голові відбуваються шалені процеси. Саванти здатні запам'ятати неймовірну кількість фактів, чисел, номерів, карт, списків. Батькам слід звернути увагу на кілька моментів, які можуть свідчити про певну схильність дитини до аутизму, а саме відсутність або порушення мови у віці 3-4 років, емоційна відчуженість, відсутність реакції на іншу людину, тілесні стереотипні рухи, агресивність дитини або ж надмірна плаксивість. Така дитина потребує професійної психологічної допомоги, уваги, розуміння і любові. Раніше аутизм вважали одним з проявів дитячої шизофренії або класифікували як розумову відсталість. Втім, це міф. Як окрему хворобу, аутизм почали виділяти зовсім недавно, у 40-х роках минулого століття. Проте й донині причини появи аутизму у дитини достовірно не встановлені. Аутизм – це не вирок. Аутизм – це хвороба, з якою цілком можна жити повноцінним життям. Хоча деякі специфічні особливості аутичної дитини, ймовірно, збережуться усе її життя. А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас виникли запитання, телефонуйте 55-29-92. Для таких діток, я так розумію, пан Леонід, надзвичайно важливо особливо ранній розвиток, тобто вчасно зрозуміти, встановити ось діагноз і не пропустити, тобто не сподіватись на те, що переросте, так? І чи є у нас в місті спеціалізовані профільні заклади, можливо, центри, де б такі дітки могли б зустрічатися, спілкуватися, отримувати певну допомогу спеціалізовану, і не тільки дітки, але й батьки, тому що в першу чергу і батькам також потрібна психологічна допомога. На превеликий жаль, ще поки що тільки формуються такі центри, особисто для дітей зі спектру аутизму, а тим більше з інтелектуальними порушеннями, якщо взяти глибоку форму аутизму, то, на превеликий жаль, вони більше знаходяться на індивідуальній освіті. І, ну, якщо взяти, наприклад, сучасні методики по роботі з такими дітьми, вони дуже вартісні. Тому в нас непогані є психологи, логопеди, але, знову ж, більшість з них не володіють цими методиками. Тому тут треба вже на державному рівні підтримувати, допомагати, принавчати. Тому, але на сьогодні, чим позитивний такий результат, що був підтриманий громадською ініціативою проєкт, він буде реалізовуватися в місті Вінниці, буде створене інклюзивне середовище, де, надіюся, ми зможемо створити для таких дітей такий центр для соціалізації таких дітей. Але це не буде центр якийсь відокремлений від інших дітей. Він буде створюватися якраз для створення інклюзивного середовища, де ми будемо створювати умови, що це буде цікаво не тільки дітям з аутизмом чи з іншими інтелектуальними порушеннями, а також і звичайним дітям будемо створювати умови, які будуть з задоволенням приходити. Тим більше маємо досвід роботи. Тобто, де б комунікували усі, так? Так, нам міська рада надає приміщення, де ми будемо реалізовувати цей проєкт. А я пропоную переглянути сюжет моєї колеги Аліни Бабії, яка сповна поринула у заходи, які були зорганізовані у Всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму. Давайте переглянемо разом. Четверте у Вінниці відзначають День інформування населення про аутизм. У холі міськради розгорнули виставку художніх робіт особливих діток. Ми хочемо показати, що ці дітки, да, вони особливі, але вони особливі не тому, що в них є якась нозологія, а тому, що вони дуже талановиті, дуже різноплановані. Другий рік поспіль в заході 16-річний Назар Свентух. Картину з пластиліну хлопцю допомагала робити мама Людмила. Я допомагала, бо це для нього надто важко, але рада тим, що так і все-таки получився котик. Триватиме виставка протягом тижня. Кожен охочий зможе придбати роботи і таким чином допомогти родині, в якій зростає дитина-аутист. Окрім картин та поробок, діти з особливими потребами співали та танцювали. Прохливі аплодисменти зібрав 12-річний Денис. Подобається сьогоднішній захід? Так! Да, подобається! З двох років
років десь я помітила, що він ще не погано розмовляв, але вже мотиви, ці всі мелодії, звуки він дуже вловлював. І по мотиву я зрозуміла, що дитина буде творча і співоча. Далі маленькі віничани зібрались на площі Героїв Небесної Сотні, аби здійснити символічний забіг. Цим забігом ми популяризуємо такий напрямок, як спеціальна олімпіада України, яка охоплює саме по спортивному напрямку, зокрема і наших дітей. Кінцева точка забігу – площа Європейська. Пане Леоніде, тож, власне, яка роль батьків у розвитку дитини дощу? Дуже важливо, що це повинна бути командна робота, тому що батьки, вони також, їм треба допомога, і особливо це якраз раннє втручання, допомогти таким батькам, як з дитиною поводитися, як навчати, допомогти з корекційними заняттями, тому що тут якби от якраз як до звичайної дитини, тут вже не зовсім підходить ці по суті навчання. Тут треба, щоб батьки і також фахівці, тобто це дуже важливо працювати під супервізією грамотного фахівця. Повинна бути програма, до цієї програми повинні бути залучені як IBA-терапіст, також пацієнтної інтеграції терапіст, психолог. І тоді в команді, коли працювати, воно дає результат. Тобто індивідуально, так? Для кожної дитини, я розумію, так, потрібно так, проходити. Так, тому що в когось більше сенсорні порушення, там потрібно вже тоді ерготерапевта. Якщо поведінкові розлади, все-таки більше брати би це по прикладному аналізу поведінки. Чи для маленьких дітей флортайм використовувати. Скажіть, ось коли батьки, власне, зрозуміли, так, що є певні підозри, зазвичай це вони знаходяться в стані шоку або розгубленості. Що ви могли порадити? Куди в першу чергу звертатись, що сигналізувати і, власне, що робити? Ну, на сьогодні добре, що є такий ресурс, доволі непоганий. Наприклад, на сьогодні, якщо взяти сучасну методику IBA, є такий ресурс Юлії Єрц. Тобто там є, ясно, що там багато речей, курси платні, але також дуже багато безплатних речей можна використовувати. Також на сьогодні багато, наприклад, гарна книга «Йдет робота». На сьогодні вона на російській мові також є доступна. Чи, наприклад, по сенсорній інтеграції є «Строй мостики». А щодо організації, наприклад, наша організація, завжди ми готові, наші телефони завжди і на Ющенка, і відділ соціального захисту. Ми завжди допоможемо і надаємо консультації, і розкажемо. Тому що це ж може бути знову ж таке, тобто якщо ранній вік, можна спробувати і дієти спробувати. Вони також, тобто воно науково не доведено, але це також не можна відкидати на сьогодні. Команда «Теми дня» поспілкувалася із вінничанами. Що, власне, знають вони про дітей дощу? Пропоную послухати далі. На жаль, жінки, які зараз в нашому суспільстві, вони просто курять, п'ють. І цим самим, що ми можемо мати? Які діти можуть народжуватися від такого здорового, в лапках, способу життя? Зараз наша держава, наша освіта хоче зробити все, щоб діти-аутисти і здорові діти навчалися в одних і тих самих школах, щоб з'єднувалися, щоб вони просто асимілювалися з нами. Мені здається, що повинні бути окремі школи, окреме якесь ставлення до цих діток і окреме виховання. Потрібен бути особистий якийсь підхід до них. Це хворі діти, яким потрібна наша допомога, які майже нічим не відрізняються від інших, тільки своєю хворобою. Я думаю, люди повинні ставитися з любов'ю, з повагою, з підтримкою. Це діти з обмеженими можливостями, в яких, можливо, трошки повільний розвиток. Мені здається, що якщо ці діти не відрізняються нічим від інших, окрім цього, то потрібно, щоб наше суспільство сприймало їх звичайно, як звичайних інших людей. Взагалі, з будь-якими вадами людей мають сприймати звичайно. Ви знаєте, зараз у нас такі люди освічені, вони аутисти, вони сидять там в комп'ютері, вони світу не бачать, нічого не знають. І сидять там, вони такі самі замкнуті від світу цього живого, як і ці діти, які з цими вадами природніми. Це діти. А те, що в них є деякі вади, цьому не повинно їх, наоборот, цькувати і якось показувати, що в них воно це є. Вони такі самі, як і всі інші діти. Я рахую, повинно все бути порівно. Навпаки, потрібно допомагати і бути поряд, і бути дружніми.
Пане Леонід, що ж сьогодні в кінцевому результаті може отримати така дитина від можливості навчатися на інклюзивній формі? Чи готова сьогодні система освіти в державі навчати таких дітей? Знаю, що реалізовується певний проект. Було створено фокус-групи у різних регіонах нашої держави для того, щоб зробити дослідження і такий певний зріз проблематики. Які маємо на сьогодні результати цього моніторингу і які проблеми виявив цей моніторинг? Ну, на сьогодні ще працюємо, працює команда фахівців, по суті, під патронатом урядової уповноваженої з прав людей з інвалідністю Панасюк Раїси Васильівни, також за підтримки Міжнародного фонду відродження. На сьогодні реалізовується громадська організація «Гармонію», це дослідження. Тобто, по суті, використання адресної державної субвенції, а також аналіз політики фінансування інклюзивної освіти. Тому було використано по різних регіонах, фокус-групи проведені були по різних регіонах України, були залучені різні стейкхолдери, тому що дуже важливо, що це не була думка однієї людини. Але, ну, як для мене, ми бачимо, все-таки є, поки що на сьогодні ще є проблематика впровадження інклюзивної освіти. Тому дуже важливо, що є такий, ну, захід, де ми можемо проаналізувати. І в кінцевому результаті, от, по суті, в квітень місяць доходить до кінця дослідження, ми зможемо надати аналітичний документ і також дорожню карту, де ми могли б допомогти як батькам відстоювати свої права і дітей з інвалідністю, а також допомогти фахівцям і також залучити вже, тобто потребують зміни, тобто на сьогодні є зміни в законодавстві, але вони також ще потребують змін, тому що є певна неузгодженість. Ну, ми старалися окремо на фокус-групах згрупувати як вчителів, так директорів департаментів освіти, так окремо ми брали асистентів вчителів, і ми бачили, що наскільки по-різному сприймають, тобто проблематика не, по суті, немає командної роботи. Тому в нас поки що, на превеликий жаль, якщо в нас в кожному класі буде вчитися дитина з особливими освітніми потребами, я думаю, тоді не буде виникати, чи потрібна інклюзивна освіта, чи не потрібна. І тоді наше суспільство зміниться на краще. Тоді не буде дійсно, ну, от, я думаю, вже тоді навіть не буде когось в голові, що десь так, як, наприклад, в європейських країнах, що всі діти якісь інші. Тобто для кожної дитини знімати бар'єри, і ця дитина буде така ж сама, да, вона буде потребувати якихось більше допомоги. Але при цьому інклюзивну освіту треба бачити з того погляду, що вона дає користь не тільки дітям з інвалідністю, а також і звичайним дітям, тому що тут в лапках треба думати, хто виросте нормальним. Тому що якщо з таким ставленням до дитини, тобто інвалідність може бути у кожної людини. Тобто це від цього не застрахований ніхто. Тобто толерантність виховувати і в інших дітей. Да. А щодо проблематики, да, дійсно є зараз на сьогодні багато проблематики, тому зробили цей аналіз, буде аналітичний документ, буде допомога цим батькам, тому що дійсно на сьогодні виділялися кошти державні субвенції, на сьогодні є певна проблематика, що до грудня вони використовувалися, і дійсно була гарна допомога, це і по корекційних заняттях, і закупили школи обладнання. Але на сьогодні, наприклад, у нас таких найбільших проблем, це що все-таки затримка йде, і на сьогодні вже третій місяць, і кошти не надходять. Але, ну, зараз ми над цим працюємо, і я думаю, завдяки цьому, я думаю, більш такої проблематики не буде. Знову ж, щодо узгодження до роботи асистента вчителя, асистента дитини, на сьогодні це також потребує зміни в законодавстві, тому що в більшості випадків така ситуація, що діти, наприклад, з важкою формою захворювання, вони, наприклад, потребують більше асистента дитини. На сьогодні це лежить на плечах батьків. Вони проводять. Ну, якби Міністерство освіти може надати, департамент освіти може надати тільки асистента вчителя. І згідно законодавства, ну, але знову ж це досягнення, що вже з 0,5 ставки вже буде ставка асистенту. Але знову ж проблематика залишається, тому що
асистент вчителя по його обов'язках він не виконує всі, тобто він не може виконати те, що прописано в його обов'язках. Весь обсяг, так? Да, посадових своїх обов'язків. Тому тут потрібно ще над цим працювати і змінювати саме законодавство, постанови, акти. Вже навіть ця постанова слідно 88-ма, вже вона два рази була доповнення до неї. Я думаю, це гарна ініціатива, але її треба допрацьовувати, щоб діти з інвалідністю мали ж і повинна бути альтернатива. Не може бути так, що спецзаклад. Тобто, якщо ми зможемо дитини, батьки зможуть вибирати, чи це інклюзивна освіта, чи це спецзаклад, це вирішить питання. В такому стані, як на сьогодні спецзаклад, ясно, що воно не може так далі бути. Так далі існувати. А чи готові власне сьогодні ось педагоги і чи володіють вони потрібними навичками, методиками і власне навіть бажанням навчати таких дітей? Ну, бачите, на сьогодні знову ж піднімається питання і завдяки Міжнародному фонду відродження будуть все-таки на сьогодні навчати як фахівців, так і асистентів вчителів. Тому що це дуже важливо. Вони є бажання, більшість є бажання асистентів, але на сьогодні я не бачу, на превеликий жаль, жодного в Україні університету, який би міг готувати цих асистентів. Тобто ми говоримо багато про реформування освіти, вкладені кошти великі, але знову ж поки в нас саме основне це, по суті, працівники, які будуть працювати. Від того, що, наприклад, на сьогодні по Україні представляють парти чи роблять, це гарні речі, тобто вони, ну, тобто Фінляндії, потрібні, да. Також, але ну, поки ми не змінимо, ну, це не основне, тут треба перенавчати і готувати фахових фахівців, тому що по-іншому не буде. І тоді, знаєте, буде принцип того, що, як завжди в нас до цього було, що ставили, наприклад, що дитина не може навчатися. Але, як на мою думку, кожна дитина є успішна і може навчатися. А як сьогодні держава, власне, піклується про таких діток? Чи, можливо, є певні державні виплати, допомога в медичному аспекті? Є, власне, такі? Ну, на сьогодні от якраз це підтримка дітей з особливими освітніми потребами. Це якраз ось ця субвенція, де за рахунок цієї субвенції можна закупити певне обладнання для цих діток, а також залучити логопеда, дефектолога чи психолога для корекційних занять. Але знову ж, поки що треба допрацьовувати, щоб воно було ефективно, і ці кошти якраз йшли за дитиною. Тому, наприклад, якщо взяти одну з областей України, робили дослідження і, як виявилося, 4,5 мільйона гривень не змогли реалізувати і надати корекційні послуги цим дітям і закупити обладнання. І ну, знову ж, питання ж не в тому, що ті діти не потребували. Питання, знову ж, це чи хтось не виконав добросовісно свої обов'язки. В організації роботи. І, по суті, департамент освіти вернули 4,5 мільйони в бюджет. Державний бюджет. Да. І така проблема не повинна бути, тому що ну, тут саме основна проблема, що якби якраз чиновники не гарно спрацювали в цьому відношенні. Скажіть, будь ласка, який, власне, існує закордонний досвід? Як там соціалізуються діти-аутисти? Чи є нам що запозичити у них? На сьогодні так, ну, знову ж, тут плюс те, що робиться в Україні, це те, що, наприклад, зараз реформують і ПМПК-комісія, тому що це, по суті, був радянський такий досвід, де дитину оцінювали за 20-30 хвилин, і при цьому вже давали ярлик цій дитині, де їй навчатися і чи не навчатися. Ну, ви розумієте, коли сидять фахівці і приходить дитина, і вони хочуть її розкрити і знати про цю дитину. За кордоном чим цікавий досвід, що, наприклад, якщо дитина перед тим, як іде в школу, за нею закріпляють, вона... Батьки приходять, закріпляють комісію, з дитиною працює ряд фахівців на протязі півроку. І лише за період цих півроку обстежують дитину, лише тоді вже збираються і пишуть. Ну, тобто тоді вирішують, який фахівець дитині потрібний і в яку школу дитині йти. Там також, наприклад, в США, також є спецзаклади. Але ті спецзаклади – це не такі, як в Україні. Інші методики, да. Підходи. І наостанок, чи правда, що діти-аутисти часто виявляють ознаки геніальності? Так, але ну, тут дуже важливо розкрити той талант всієї дитини. Тому дуже важливо якраз про те, що ми
початку передачі розмовляли, що раннє втручання, і дуже важливо розкрити. Особливо, якщо це діти з Аспергера, то вони добиваються дуже значних успіхів. Це дійсно, як говорили і Ейнштейн, і багато інших відомих наших науковців. Але ну, може, для цього потрібно, наприклад, назва організації «Хлопчик», який талановито грає дуже на музикантах. У мене Ігор, він дуже гарно плаває, тобто по спорту. Є ще дитина, яка гарно малює. Але тут саме основне – розвивати той напрямок, який більш вчасно побачити, дитині, так, побачити талант і змогти допомогти дитині, розкритися, використовуючи сучасні методики. Ну тож, будьмо відкритими, так, та привітними до світу таких людей. А ефірний час добігає кінця. Я вам дякую за розмову. Дякую глядачам. Вам. Дякую за увагу. Зустрінемося вже завтра у цей же час. На все добре.